Роза мешкає у готелі для тварин вже майже 3 місяці. Її власники виїхали з Дніпра за кордон через постійні атаки росіян. Ми готуємо для неї документи на виїзд. Вже все майже готово. І на початку травня її мають вже забрати. І вона поїде до своїх власників. Коли ми зайшли до кімнати Рози, вона одразу була рада нас бачити. Вона постійно потребує уваги. Якщо приходиш мимо, вона зразу проявляє, біжиться, щоб до неї підійшли. Вона розмовляє. Вона може і на руках любить. Ми можемо може взяти на ручках, можемо там пройтись. Не подобається. І трирічний мейн-кун Річі виявився не менш привітним. Він вже кілька днів мешкає в готелі для тварин, бо ж його власники поїхали на відпочинок. А може інколи так трошки прикусити, але це, знаєте, як котик. Власник їх теж, каже, він так спостерігається, але взагалі не агресивний. Таміла та Андрій – подружжя і власники готелю для тварин. Про власну справу мріяли майже 15 років. І відкрили її за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. Кажуть, тоді і думки не було виїжджати. Весь час були тут, у Дніпрі. Допомагали, чи могли, і давали прихисток для тварин-переселенців. Як я називаю, це моя пенсіонна реформа, собственно, коли мені вже надає заниматься практикой, то вот буду жить здесь недалеко и заниматься только этим. Андрій – ветеринарний лікар. Каже, професія дуже допомагає у роботі, бо інколи залишають навіть хворих тварин, а за ними потрібен особливий догляд. Чоловік згадує, бували випадки, коли досвід ставав у нагоді. Дуже часто зустрічається, тому що всі животні – це живі організми, і так чи інакше можуть відбуватися різні вещи. Поэтому были случаи, когда приходилось как-то вмешиваться и брать какие-то анализы, оказывать какую-то помощь. Подружжя каже, за весь час у них перебувало майже з півсотні котів. І усі з різними характерами. Нині на перетримці 12-річний Димка. Він найсором'язливіший з гостей. Перемістили в інше місце. На його запах, на його територію, все йому незвично. Тому, звичайно, для нього це певний стрес. Але, як бачили, він, я погладила його, агресії нема. Таміла та Андрій кажуть, тварини для них не тільки робота, а й хобі. Адже поряд з ними вони відпочивають душею. Та попри війну в країні, на цьому подружжя зупинятися не збирається. Ще є деякі плани стосовно номерів. Ми хочемо трошки більше, можливо, для собак продумати. Там трошки інша повинна бути система. Але, чесно кажучи, як в нинішніх умовах, наскільки це буде в нас реалізовано, важко сказати. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».